Опа! Добрий вечір, бля! Єбать нахуй! Так от, блядь, ми відпосили в клубі Зодіак. Тепер ми херачим. Куди ми херачим? На кемпі до його. Да. Як тобі називається канал? Рості Густич, блядь. Канал. Хуйова назва, блядь. Анал? Анал, блядь. Сука. Так все. Блядь. Ми херачим на блядки. Да. Їдем до пісяк. Блядь. До маленьких пісячок. Ростик. Як тобі туса сьогодні? Нормально. Як тобі діджей Волков? Ти сьогодні діджей Волков вообще їбашить. Скажи. Діджей Волков вообще їбашить. От красава, блядь. А знаєте, що я йому скажу, блядь? То все хує. То все хуйня. Тому що ми б сюди не приїхали без кого? Правильно? Без Сані. Без Сані. А ну Світлана. Саня, Світлана, Саня. Саня взагалі красава. Саша, блядь, у нас драйвер, блядь. Сан-Франциско, блядь. Що за хуйня? Я не знаю. Анімація, блядь. Видиш, видиш, не видиш. А ти чай нажав кнопку зверху. Чи ж нахуй? Я нічого не бачу, блядь. Тако. Я не знаю, це попаде в YouTube чи ні. Але в общем, ми відтусили, зараз ми їдемо до дівчат. До дівчат. А які дівчат, я хуй його знаю, блядь. Я хуй його знаю. Знаю Міростіка, скоріш за все, це його фанати. А може і ні, та ні, фанати верняк. Взагалі ми зараз їм тусити. Ростик, будеш трахатись? Буду трахати. І я буду, блядь. В общем, це все дуже круто. Знаєте, що я вам покажу? Давайте я вам покажу, блядь, зовнішній вигляд цієї машини, блядь. Дасть на камеру. Їбай. Та не проїбу, блядь. Короче, блядь. Короче, це все дуже охуєнно. Мені дуже подобається ця паті. Короче, підписуйтесь на канал. Як тебе звати? Ростик. Ростик Густич. Ростик Густич, блядь. Тримай. Йобана в рот, блядь. Йобана в рот. Піськи, ми вас чекаємо, блядь. І злота, блядь, ми вранці. Чекай, тебе не видно, блядь. Все видно. Чекай, знімаєш, да? Так. Заєбіш. Закінчує, блядь, відеозйомку. Ну що ти кажеш, блядь? Короче. Ми знову знімаємо наш відеоблог для каналу Ростика. Зараз ми відбуваємо. Де ми взагалі, Ростик? Так, на кемпінгу ми десь. Окей, кемпінг. Кемпінг? Кемпінг. Ну це Тернопіль? Тернопіль. Окей, Тернопіль. Це Березовиця. Ми на Березовиці. Ми їдемо, ми не знаємо, куди ми їдемо. Я чую, що в нас буде... Ми їдемо на вписку до дівчат. Так, на вписку ми їдемо, окей. Дивись, камера в нас достатньо заряджена. Достатньо. Вона заряднеє. Супер. Знаєш, що це означає? Що ми будемо знімати це відео протягом цілої ночі. Ну. Але я вже... Так врізаний, Ростик теж. Я не п'ю. Взагалі не п'єш ні разу. Займав пиздіти, сука. Так, в общем. Я не п'ю, я не курю. Наші пригоди починаються тільки. Так, тільки починаю. Так що слідкуйте за нашим блогом онлайн. Онлайн. Онлайн твою мать. Пряма трансляція. Пряма трансляція. А жаль, що у нас немає доступу до інтернету. Ми вже закинули. Так що, слідкуйте з нами. Продовжуємо. В общем, как сказать, началась вписка, и мы начинаем наш видеоблог. Что? В общем, начинаем. Девушки, парни, и мы очень бухие. И все очень хорошо. В общем, вписка. Вписка. Давай, заходь, двойка хата, блядь. Ёбаный рот. Мы ломали чужие квартиры, одевали на головы презервативы, мы врывались в барухи. Иногда мы дрались из-за бабы. Сейчас какое... О, блядь. Короче, это пиздец. Мы приехали на эту хату, блядь.
такі от шмарі, вообще хуй знає. Я би зараз тільки що з якимось типом, блядь, який гроші храм мені за життя. Мій брат. Твій брат? Твій рідний. Пізди. Читай, що грубий, кажуть, рідний брате. Короче, ну я тільки що би зараз зіло братом. Я взагалі не знаю, що відбувається, давайте ми будемо це все наблюдати разом. Ростик, пішли знімати, блядь. Чи? Мені цікаво тут. Мені цікаво, що тут. Давай. Це взрослое дітство, і від цього нам нікуди не деться. І в 13 лет однокласниці Аня, ми за булку предлагали раздеться. Ми сиділи на дешевих колесах, надирались в говно і долбились в... Бухаю. Да, вот давай. С Ростиком Устычом. Блядь, меня пофейси. Все. Чушь ты заебал. И, это, смотри, швагер. Давай, пошли. Не, МС Байрон. И мы с... Байроном. Бай. Йоу, ні, більше не знімай. Та нормальний тижняк. Давай завтра глянемо на ютубі. Потім, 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 потім. Не, не надо, не на ютубі, не надо. Просто сам як ютуб. Just as baby, просто сказка. Все, виключай, давай дембели, виключай, виключай. Согласен, давай. Година 5 ранку. Я спиздил в одной тёлке кофту. Понял? Понял, блядь? Сука, теперь я, сука, гарный, сука, хлопец. Все, давай, я буду писать. Я не писаю. Сука. Не похуй, и так бы писать. Я хочу сяти, пизда. Короче, друзья, блядь. Я пописаю. Курва, я кончаю. Короче, друзі, було тихо на дискотеці. І приїхали на вписку до тьолок. Зробили, короче, бардак. Розхуярили майже дім. І... Вже четверта, п'ята година, я зараз йду, короче, спати, бо пізда просто. Та спати хочу. Я вже, блядь, в клубі засинав, блядь. Такі, сука, пацани, та їдем нахуй. Думаю, їдем додому, блядь. А кажуть, пацани, їдем до тьолок, блядь. А там тьолочки такі файні, блядь. Зараз в тьолок сидимо. Зараз йду спати, друзі. Короче, друзі, мені дюки не дають спати, блядь. І я вирішив помити голову. Бачите? У мене така голова була жирна в пізду. Короче, помив вже свою... голову, і зараз думаю мити носки. Стирати носки і мити ноги, лягати спати зараз. На вулиці вже... Бачите, що там? Вже рано, блядь. Буду мити носки через те, що я ношу чорні капці, найки, форси чорні. І сонце зараз, літо, і напритягую сонце, блядь. І, блядь, ти знімаєш капці, нахуй, тебе просто носки, блядь, смердять калиною. Ну так дуже хуйово, що піздець. Носочки вдів чисті, капці постирав чисті, вдягнув, прийшовся, спотіли, все, пізда, блядь. Спочатку, блядь, стирати, блядь, мити, короче.
Наші друзі, зараз домити собі носки і ноги теж буде мити. Всім привіт, друзяшки. Коротше, вже проснувся, дивіться, на якому ліжку спав. З дзеркалом, блядь. В кіно, йоби народ. І, коротше, зараз йду їсти, блядь. Потім, що я роблю? Потім чищу зуби. Потім я йду в Тернопіль, йоби народ, блядь. Сука, пиздец. Друзі, всім привіт знову, з вами Рості Густий, що проснувся, йоб народ. Година 12-та, блядь. Я щось засинав, три рази чи чотири. Там перший раз розбудили, блядь. Другий раз теж розбудили, блядь. Потім знову розбудили і знову розбудили. Я йшов, встав, коротше, блядь. І я шукаю свою кофту, блядь, і кепку знайшов. Представляєте, блядь? Піски, блядь, це стрьомно, блядь. А в мене кофта така, що з надписом Роста, блядь. Тобто пізди, сука. Не знаю, блядь. Ну шукати далі. Коротше, друзі, я вже поїв так смачненько. З'їв дві сосісочки, з'їв два яєчка, потім з'їв печеньки з чайочком, блядь. І от бачите, я маю зубну щітку. Тому що в мене в сумці завжди є косметичка чоловіча, і там є зубна щітка. Парфуми є, бритва, і ношу ще сумку з собою, бо в сумці там є труселя, є шкарпетки, є, і ще, коротше, якийсь там одяг є, коротше, все. Тому що я людина, яка любить пропадати з дому. Я не люблю знаходитись дуже часто вдома. Я завжди беру сумку з собою, там, типу, йду кудись гуляти, можливо, кудись пропаду на день, на два, на тиждень, на місяць. От так. Завжди в мене з собою. Одна щітка, труси, носки, коротше. І це заєбісь. І от, коротше, вчора навіть не ожидав, що поїду, коротше, на вписку. І взяв з собою то все. Я завжди з собою ношу сумку. Так що, друзі, всім раджу. Таким розпіздяєм, як я. Носіть з собою сумки, там, косметички, коротше. І все, блядь. Бо знаєте, блядь, встав зранку, блядь, в когось там проснувся, блядь. А з рота, блядь, піздець. Нема чим, блядь, пальцями вже, блядь, надоїдає, блядь. Або тими, блядь, зубними, ой, блядь, вухочистками. Деколи вухочистками собі, блядь, запхав там. Або лишайте зубні щітки в колегів своїх. У мене в одного колега щітка моя, в другого щітка, третього там, коротше, щітка. Якщо я не візьму з собою щітку, і там є щітка, я почищу. Тому що гігієна – це святе, і зуби – це дуже важливо. Так що, друзі, беріть з собою щітки, блядь, і чистіть зуби, бо пізда. Пісію сидячи. Я вже не какав два дня і покакав тільки що. Прикиньте. Коротше, дивіться, що я маю в сумці. Коробочка для камери. Вже по пізді пішла. Далі. Харчова пінка, не знаю для чого, я її взяв, але коротше взяв. Далі. Колгейт, тут зубна щітка, але не знаю, де я проїбав. Далі, косметичка. Ці косметички в мене зараз є. Паспорт від носу. Кришечка від духів. Друга кришечка від духів. Самі духи. Дольче Габбана. Реклама. Завітую всім пацанам. Також Версачі в мене теж. Пацани, я раджу всім, але дорого, сука. Далі в мене неробоча зажигалка. Далі в мене маркер, який вже не працює. І якась хуйня. Не знаю, що це таке. І все. Далі в мене сумці, що таке? Таблетки. І все. А тут що в мене? Тут в мене кошельок. І таблетки. От так. Те, що в мене зараз є. Коротше, друзі, я вже вийшов із хати, зараз їду додому. Дивіться, де я діжував сьогодні цілу ніч. Де ця хата? От бачите, коротше, дивіться, три поверха, блядь. Такий зайоманий і в три пізди, блядь. Невиспаний, блядь. Спати хочу, піздец. Ну, скивний я навіть не стирав. Я забив хуй, я тільки скинув капці, блядь. І все, поставив там збоку і пішов, коротше. Них. Ні, ну чітко, мені сподобалось сьогодні. Що сьогодні буду знову торчати, зараз їду додому, там передягнусь, покупаюся і знову сюди їду. Але знімати вже не буду, тому що не хочу робити цей влог дуже великий. Він, мабуть, так і буде довгий. Ну, коротше, блядь, пацани, дівки, я сьогодні кайфанув. Раджу всім так віддихати, тому що має бути різноманіття в житті, я вже казав. І так, да, друзі, кличте мене на вписки якісь, кличте мене кудись двіжанути, десь пропасти з Тернополя, взагалі пропасти з дому.
Я не можу знаходитись вдома, блядь, завжди. Побуду чуть-чуть і все, не можу. І далі я маю поїхати, щоб кайфанути. Тому що в житті треба робити все на максимум. Треба просто отримати задоволення від того, що ти робиш. І кайфувати від життя. Так що, друзі, не буду вам багато говорити. На цьому мій відео завершується. Дякую всім за перегляд. Скажу, як завжди говорю. Ставте лайки і... Підписуйтесь на канал Ростика Устича.